Рівно! Хорошо! Хорошо! Ти його взагалі перекинеш, куди в цю сторону? Наоборот, сюди треба потягнути. А там двох сторон. Полегенько давай. Що там відпало? Антенна. Хорошо. Чуть-чуть. Хорошо, Саш, давай. Легенько, хорошо, рівно, так іди. Хай на сюди до мене дає. Саш, сюди до мене. Оп. В обратну. В обратну. Хорошо, Саш, давай. Антенну поправ. Зараз спуститься, я поставлю. Давай. Хорошо, помаленьку. Хорошо. Все, давай, Сань. Рівно. Хорошо. Хоп. Рівняй. Хорошо. Ні, нехай рівняй на сюди до мене. Ні, тому все по цьому йти. Хорошо, давай. Вже три машини. Рівно. Хорошо, отлично. Стоп. Бля. Ну ти вже пройдеш. Рівно. Все. Хорошо. Оп. Та я думаю, тут пройдеш. А от так його проведи. Давай так і рівно. Як всіх проведи, так і проведи. Свободен. Красава. Зараз направо. Пацанам. Ой, штурман. Блять. Аккуратно.
тримайся. Не крути, лебедкою. Ще правіше. Ще. Скочило. Давай ти того сюди. Давай розмути на слід. Блять, ти ж предупреждаєш, що. Ну, опять зараз до того самого мене вже. Юля, йди вверх! Вот так йди вверх. Підтягуйся. Не газу, не газу. Рівняй. Рівняй. Стоп. Рівняй руля. Не чую, я не чую. Да, бо не слухає. Не слухаєш, блядь. Давай куди сюди, наверно. Не сюди. Машина куди лежить? Хоч. Наверх треба, в цю сторону. Да. То ти її взагалі перекинеш, куди б цю сторону? Наоборот, сюди треба потягнути. Бля, масло вже звідки пішло мене. Її треба виложити на місце. Куди вадить? Право, а там двох станемо. А тут нема, блядь, ні дерев таких. А то воно одразу, блядь, потягне. Коротше, хай пацани спускаються без машин сюди, щоб перевіз. Ну кажи, хай спускаються. Улыбнулись. Вадим, помашите ручкой. Не знаю, ты.